Ради для складання присяги на вільність українському народу вишукувати. Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Я завжди мріяла бути поліцейською, тому вирішила піти. Професія бухгалтер і юрист, але все ж таки бухгалтер і юрист, що це не моє, і поступила сюди. Раніше працювала медсестрою в поліклініці. Поліцейською мріяла стати з дитинства. Сьогодні випустилось 161 працівник поліції для різних областей України і для різних спеціалізацій. З них 61 будуть безпосередньо працювати вже в поліції Житомирської області. Різнопланові посади – це в більшості свої робота в ІТТ, в ГРПП, в патрульній поліції. В общем, всі напрямки діяльності, які навчають наш навчальний центр. Спілкуватися з людьми, надавати допомогу, розкривати злочини. В общем, діяти все, що приписано в присязі і законі про національну поліцію.